Всім привіт, друзі! Радий завжди вас вітати у цій порі. І, як завжди, знову ж таки, цій порі. у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І о, ось сьогодні нашим гостем стане дуже цікава людина. Людина, яку дуже багато з вас, я впевнений, впізнає просто по тому, як звучить його голос, тому що це голос, який коментував для вас. Стільки всього, починаючи від Олімпійських ігор, будь-яких видів спорту, боксів, там, ну, ну що хочете, насправді коментував. Е, і ну, як це зазвичай буває, дуже часто коментаторів не дуже добре знають в обличчя, але справа в тому, що він, окрім того, що він коментатор, він ще письменник, він ще й поет, тому в нього ще й інше половина життя, де його знають ще й так. Тому не те, щоб пора е, все це звести в єдину, насправді всі, кому треба і так знають, але просто це дуже цікава людина, яка ще й зараз працює військовим кореспондентом постійно. На фронти, дуже багато цікавих матеріалів знімає, тому з ним точно є про що поговорити сьогодні. Це Дмитро Лазуткін. Добрий день, пане Дмитро. В е, регалії все правильно сказав, нічого все, не забув. Все чітко, да, більше прикажу. не треба. Е, ну, до речі, я, я прям зі спорту хотів розпочати, перед тим, як ми до війни підемо. От мені дуже цікаво, просто ваша точка зору з приводу того. Що буде далі з українським спортом? Тому що мене от, насправді дуже лякає от, один простой приклад. Я знаю, що, наприклад, в тій ж школі Динамо Київ футбольній, яка ну, взагалі тіпо, одна з найкращих там, чи найкраща і так далі. Е, ну, от, така, така ситуація, що, наприклад, дитячі тренери просять, кажуть, ну там, якщо є знайомі діти, ви кажіть, що приходили, тому що всі виїхали. І більшість талановитих дітей вже підписували, звичайно, швиденько контракти, наприклад, десь там в Європі. Е, і як їх повертати там, з Реал Мадридів, е, Берусі, Дортмут, я, наприклад, не знаю. От, Мене дуже хвилює, чи от чи не буде у нас якось такого моменту дикого провалу, коли нічого не буде. От я так просто такий загальний, тому що це насправді дуже важливо, і мені от цікаво, як це все от виглядає від людини, яка це все бачить всередині плані спортивних. Ну я думаю, що коли є вибір між життям, між безпекою і mm -hmm. спортивними досягненнями, то людина так чи інакше, навіть інстинктивно, особливо якщо йдеться про батьків, які все ж таки mm -hmm. роблять е, переважно вибір за дитину, то тут е, без варіантів, звісно ж, обирають безпеку, обирають життя і реалізовуються так, як можна, в тих умовах, в яких опиняються, скажімо. Так, провал буде, причому ну, ми говоримо не тільки про футбол, про... Прикладу, Бага... багато дуже видів спорту мають такі проблеми. Уявіть собі хокей. ковзанок О -о -о. зараз немає. Спорядження дуже дороге, і знову ж таки зараз як дітям грати? де грати, як грати, так і виїжджають, і буквально от, ну, підлітки вже заграються, тренуються в. Командах європейських в тих країнах, де хокей розвивається, наприклад. І це стосується більшості видів спорту. Я думаю, що е, хіба що з єдиноборствами у нас не буде проблем, тому що у нас, по-перше, немає з ними жодних проблем. По-друге, ми живемо в такий час, коли єдиноборства стають знову ж таки актуальними. При тому, що е, в умовах реальної війни ясна річ, що ну, до рукопашного бою, щоб дійшло, це ймовірність е, невисока. Але менше з тим, е, це. Ще й морально-психологічно працює на людину, це виховує і загартовує. Тому, очевидь, з борштами у нас провалу, я сподіваюся, не буде. А так, багатьох видах спорту, у нас дійсно буде щось що потребує інакшого підходу. Скажімо так, не будемо якось так вганяти в сум людей в депросуху, да. але я думаю, що. Ви вихід знайдеться врешті-решт, спортсменів можна виховувати дистанційно. Ясно, і це не те, але можливо, вони набудуть там, молоді спортсмени, які займаються, які не покинули це, набудуть там досвіду, який збагатить їх. Чому ні? Якщо хлопець там поїхав зараз, пограє в хокей в Чехії, або знову ж таки в школі реалу пограє наш хлопець і не буде натуралізований, а його батьки захочуть, щоб він був українцем, то мені здається, це непоганий варіант. Mm, ну дай Бог, то бо Я просто так от хотів цей момент, бо мене це дуже злякало. Я пам'ятаю, що вже навіть школі нам, Київці майже повтікали. Я от, а що ж буде там з клубами трошки меншими? Вже? Тобто, от, от що, мене дуже... І це ж я ж абсолютно погоджуюся. Це тільки про футболи, де є гроші і так далі. А, а плавання, а то, а все там, де Україна завжди була одною ну, з найкращих. Скільки у нас басейнів розбомблено, так, скільки льодових арен знищено, палаців спорту також постраждали. Я нещодавно от знімав сюжет про наших військових, які стали чемпіонами світу з військового багатоборства, ну, вони тренувалися в залі, не скажу де, тому що це зал в штабі. Не скажу яких військ, але в будь-якому випадку хлопці тренувалися в залі, в якій прилетів уламок ракети. Тобто там просто пробитий дах. Це додає колориту, ясна річ, але це трагічний колорит. Ну, безумовно. Ну, Це так просто, звичайно, це треба в ще в окрему програму про це говорити. Тому що, е ну, я розумію, ми, звичайно, не тоталітарна держава, де спортом закривають все решта, як це дуже часто прийнято. Але ну, мені здається, просто для. Якогось духовного здоров'я на нашого народу після війни спорт має бути дуже важливою якоюсь історію, якийсь моментом виходу емоцій і так далі. Мені ще хочеться, щоб українці стали суперспортивною нацією після цієї війни. Це реально? От як, як вам здається, я думаю, реально тому, що спорт це в певному розумінні і терапія, можливо, найкраща терапія і спосіб зняти стрес, позбавитися депресивних думок. Спорт дуже допомагає, і я переконаний, що багато людей вже знаходять і знайдуть себе ще потім і будуть реабілітовуватися. Де деякі учасники бойових дій також через спорт, і Я переконаний. У нас під час АТО вже ну, учасники АТО організовували свої чемпіонати футбольні. Була своя ліга, кубок свій у них чемпіонат був у футболі в інших видах спорту. Змагання відбувалися. Тому я думаю, що думаю, що це нормальний природний шлях. Знову ж таки, шлях. Пошуку гармонії врешті-решт з цим світом з собою з тим світом, який буде після війни. До речі, пан Дмитро сам займається дуже багато чим. Розкажіть, будь ласка, якими видами спорту ви займаєтесь? І успішно займаєтесь? Ну, я років 15 займався ідиноборством, різними видами. У мене, там, чор, чорний пояс Кемпокарате, я чемпіон України з козацького двобою, бронзовий срібний призер також Кубок Європи вигравав з кікбоксингу, і бронзовий призер з кікбоксингу Кубка світу, який в Ялті проходив свого часу, в українській Ялті ще тоді. Тому досвід певних змаганнях є. Пошусеньда також багато виступав. Мені дуже подобалися правила. Вони дуже схожі на от ММА, Тоді ММА ще не був настільки популярним, але ем, там немає боротьби в партері. Тобто є боротьба в стійці, можна кит китки виконувати, і ударна техніка руками, ногами також по всіх рівнях. Тобто, мені симпатичний був цей вид, коли мені було там 23-25. Ні, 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 у шусаньда. Поки кушини -шу теж виступав. У мене там є кілька медалей на змаганнях різного рівня. Але це не був мій профільний вид. Це так би мовити були таке. Роби пера. Круто, це прям дуже круто. А боксом ніколи не хотіли займатися. Простим. Боксом я займався для того, щоб поставити собі руки після карате перед змаганнями з кікбоксингом. Тому що все таки боксерські руки, якщо йдеться про поєдинки в рукавичках, то тут вони найкращі. Тобто, якщо знайдеш хорошого тренера, у мене був непоганий тренер, і можна можна дуже сильно додати, маючи каратистську базу, знову ж таки, в пересуваннях, в філософії, в світогляді в роботі ніг ще додати боксер. Скі руки, і в принципі, ну це, це за великим рахунком рецепт наших чемпіонівських боксингу, таких як Віталій Кличко, Дорошенко, Аксютін, які свого часу прогреміли на весь світ. Тобто класна боксерська база з каратистськими ногами свого часу. Дуже класно це все працювало зараз. Ясна річ, що спорт теж єдиноборства не стоять на місці, розвиваються і технології, і все відкрито. Ти можеш подивитися, хоч в інтернеті, хоч угу, де угу. все і дізнатися набагато більше ніж свого часу. Ми могли знову ж таки, коли я починав. Там, років 25 тому. Круто, дуже цікаво. Ну і от, щоб такий наш спортивний блок, так би мовити, закінчити. От якими видами спорту ви би порекомендували займатися зараз людям для, ну от, скажімо так, давайте так, тим, хто хоче і думає, що він має стати скоро захисником, І дітям. От куди краще віддавати, тому що діти зараз дуже багато сидять перед комп'ютером, само собою, онлайн, навчання і так далі. От особисто ваші поради. Якщо є можливість віддавати дитину в басейн, то я б давав на плавання, тому що це розвиває. Однозначно, займатися єдиноборствами корисно, хоча б для того, щоб мати впевнені собі, щоб набути її, якщо її немає. І дівчатам теж в нас час не завадить дівчатам, а, на користь навіть піде. І ігрові види спорту всім би рекомендував, тому що. Ігрові види спорту це колектив, це це знову ж таки, це гра. це, це перемикатися, Мені здається, легше все таки на ігровий вид спорту з комп'ютерної гри на якийсь баскетбол, футбол, можливо, гандбол, волейбол. Знову ж таки, пляжний, нехай, ну тобто парковий, який завгодно. Угу, цікаво. Е, в качалку там, і бить Шварценеггером, все вже не рекомендуйте. Ну, це не любить, людина має відчувати всередині бажання і таку потребу. Знову ж таки, це не для кожного, мені здається, залізо. А яка фізуха для людей, які знову ж таки розуміють, що їм скоро в армію і так далі? Чим вартом займатися? Чи просто які себе хочуть тримати в тій формі, яка має дозволити в будь-який момент часу потрапити в ЗСУ і там бути ок, навіть якщо ти одразу напередок попадаєш. Потім тайландський бокс, мені здається, дуже класна штука, тому що е, це бойова система, яка дозволяє доволі в короткий термін е, набути всі не на всіх необхідних навичок. Так, моє моє тай це дозволяє. Тобто там плюс жорстка робота ліктьми, коліньми. Вона також допомагає повірити в себе, захищати себе, набути впевненість, і там хороше фізичне навантаження плюс. Знову ж таки, аеробна якась е, теж робота потрібна. Е, ну і я би всім би радив би звичайні турніки, турніки. турніки тому що ну підтягування, виконання там якихось е, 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 елементарних вправ воно дуже сильно зміцнює тіло. Це потрібно. Круто. Ну, і от. Це дуже просто, в кожному дворі. Зараз в Києві особливо, да, наприклад. Да, да. Так от, е ми часто недооцінюємо цього, але зараз я порівнюю з моїм дитинством, порівнюю з іншими городами, з, міс з іншими містами України і з іншими містами е за кордоном. Не всюди є от такі от в кожному дворі, щоб були такі зручні, класні майданчики. Ти прийшов позаймався. І ти не заморочуєшся з цього приводу. Тобто на свіжому повітрі, поки є класна погода, ти можеш щодня практикуватися. і да, Це прям хороша річ згоден абсолютно. Добре, ну про спорт не міг не спитати, тому що я ж кажу, я думаю, зараз ви, ви цей голос, якщо раптом ви не знаєте, як пан Лозуткін виглядає в живу, то от ви цей голос не могли, ну, не могли не впізнати, якщо ви хоч якісь спортивні трансляції в Україні дивилися. Тому що мені здається, складно знайти хоч якийсь вид спорту, який ви не коментували. До речі, який є щось, що ви я не, не коментували? Я не коментував футбол. Серйозно, ніколи може би дуже просто знайти від спорту. <laughs> так <laughs> футбольні коментатори багато. В футболі нібито розбираються всі, але саме тому через це мені було нецікаво. Реально, от не цікаво. Не... Просто. Я коментував сумо, Я не знаю, <laughs> коментував панкратіон, але я ніколи не не коментував футболу і ніколи не прагнув, чесно кажучи. От, ну... Так, якось склалося історично. А потім вже принципово. Я кажу, ну, думаю, стільки років не коментую футбол принципово. То, <laughs> вже далі не буду. Панове Джулай Босянок і Мораліс вам за це вдячні. Я думаю, да, <laughs> да я журтую, звичайно. Да. А чи хто у нас? А, Вацко, звісно, да. між у нас був головний коментатор завжди футболу. Ну, зараз вже нова, нова генерація коментаторів да, да. виросла. Так, е, класні хлопці, ну, Шев'якін Вади Вадим. Багато класних молодих коментаторів. Я згоден, тільки от, я от не знаю, до речі, от я нещодавно вже був матч україна Шотландія, ну, мало того, що він ще наслаювався на мою роботу, я от нашарувався. Я от такий думаю, блін. От, ну, закінчилась робота, ще другий тайм попереду. Думаю, дивиться футбол. А, а на що? От чесно, вперше в житті у мене реально от така от думка в голові вистрибнула. Це при тому, що я там з 4 років ходив за Динамо Київ і об'їздив всю країну і так далі. Думаєш, нахріна? От, ну тобто, коли ти дивишся єдиноборство, ти хоча б можеш якось від, ну, відключитися. А от футбол, до речі, от хотів спитати давно це ці, цікава думка, чи ви її підтримуєте, що футбол за великим рахунком, чому він став спортом номер один? Тому що це ж така маленька, найпростіша модель війни, грубо кажучи, дві команди, об'єкт раздора, чітка ціль, потрапити туди. Достатньо прості правила, там без яких це вам не американський футбол там, чи, не дай Бог, бейсбол, якому я досі можу зрозуміти. Я присягаюсь, який смисл цієї гри? Я ніяк не можу зрозуміти, ну менше з тим. Е, і от. Е... Який смисл дивитися на сурогат війни, якщо війна, м'яко кажучи, і так навколо? Ну, як на мене, Сурогат війни, наприклад, регбі в цьому сенсі, вид спорту, так, я дуже люблю регбі, але знову ж таки, в футболі простіші правила. Людині легше зрозуміти футбол, Не ніж так. регбі, тому що Та багато є шипово. нюансів. Але все ж таки, але так. все ж таки, чому вони там стають там, схватку, да. схватку, схватку, сутичку, да. Да. що це за рак, що це да, за, да, да, да. за дропгол і таке інше. Тобто, багато дуже, дуже різних да. моментів. Ем, я... Так скажу, я дуже мало дивлюся футболу і взагалі спорту, чесно кажучи, зараз ну не. В... При... <реш> в, принципі, в принципі, за великим рахунком, коли почалася війна, я одразу вирішив, що ну, мені не цікаво там, продовжувати бути спортивним журналістом. Я одразу ж подав всі дані на акредитацію, щоб отримати від Міністерства оборони акредитацію для роботи в зоні бойових дій, і доволі швидко отримав це. І, власне кажучи, цим почав, почав займатися, тому що ну, мені здалося, що зараз буде чесно для моєї. Професії журналіста так, от бути, так би мовити, от таким от рядовим інформаційного фронту можна так сказати, mm -hmm. чи ну тобто, просто робити репортажі про тих людей, про яких слід знати країні? Ось трошки воно пафосно звучить, але ж є, так є все ж таки так. Тому ми, тобто я, це не тільки у мене цей прикол. Я, що... Так я, я, я теж хвилин 10 подивився матче шотландія Україна. Так і і, і і все. І я подумав, що слід послухати когось з військових аналітиків і когось послухав. Ну, от власне, і хай вибачають зараз там нас наші футболісти, багато з яких, до речі, треба віддати належне. Роблять дуже багато як волонтери. Ну з Романом Зазулою ніхто не порівняє в цьому смислі його взагалі складно. Але дуже багато різних наших футболістів. А Сергій Рібров, який як тренер зараз, воно яку вже там тачку приганяє. Ну, а усик під час бою з Джоша вони ж ну, забрали буде, там так. шалену суму просто на ЗСУ. Да, і... да, да. Просто сказати після бою за титул чемпіона світу суперважківа вазі, переможного mm -hmm. бою там слава зсу. Це, це це вже це вже меседж такий дуже yeah, потужний. Yeah. І тим людям, які вболівають і вболівали раніше, особливо за усика, навіть по той бік okay. та мовити кордону. Можливо, у них якось якесь невеличке. Я не вірю в це серйозно, але невеличке зміщення якесь відбудеться. Я чесно скажу, що я не вірю ні в спорт, ні в культуру, ні в літературу, що вони можуть щось змінити, тому що ну навіть за ці 8 років не трапилося кардинальних змін, тому що пропаганда в цьому сенсі на жаль на жаль працює більш ефективно і промиває мізки, зважаючи на кількість її ефірного, ефірного часу набагато більш жорстко. Абсолютно погоджуюсь. Ну, з приводу Усіка, я ж кажу. Слава Богу, що ця людина зробила певні висновки з початком війни. І, скажімо так, ті меседжі, які звучать від нього з 24 лютого мене особисто влаштовують на 100%. І слава Богу, дай Бог, щоб так було і надалі. І ми просто про Олександра Усика говорили про як про дійсно дуже великого боксера. А він великий боксер. Я думаю, тут незалежно від того, який він, яку він є рісніс, останні 5-6 7 років в інформаційному просторі, але боксер він дійсно, от ми ви, ви не повірите. Ми з паном Лазуткіним перед ефіром сиділи, спілкувалися. То ж таки більш Крутий боксер Віталій Кличко чи Олександр Усік. От. І я за Віталія Кличко спав не тому, що ми зараз на каналі Київ сидимо, а Віталій Кличко — мер Києва, повірте. Ні, просто тому що я вважаю, що він був машиною для вбивств, в хорошому смыслі слова. А пан Лазуткін вважає, що Усік все таки крутіше, так? Да? Ні, ну, я не вважаю, що Усік крутіше. Віталій Кличко, неймовірно, крутий боксер був, так? І кікбоксер, до речі, я почав да. за ним стежити ще під час кікбоксерської кар'єри, власне, почав займатися, кікбоксом також, бо тоді надивився на наших чемпіонів. На uh -huh. До теплеяду, але Усик ну, за досягненнями, за ну, так би мовити, за, ну, в аматорах так. Але якщо взяти Ломаченко ну, да. ніколи не був абсолютним чемпіоном світу, а Усик був в крузерветі чемпіоном світу Абсо, абсолютним суперважкій вазі, він має. Три з чотирьох найвагоміших поясів. Тобто він же в крузервейті перед 91 да, кілограма да, да. став абсолютом. Він переміг у суперсерії боксерських uh -huh, сіні uh -huh. Гасєве в Москві здолав так, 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 так. представника Російської Федерації на його так би мовити полі. А зараз він у суперважкій вазі в хевівейті в найпрестижнішій категорії, де Алі боксував, де mm, да. Клички боксували, де Тайсон боксував. Він зараз головний чемпіон. Добре, а до речі, не міг не спитати, а, хоча ладно, чесно, не хочу зараз у цей срач починати з приводу Ломаченка, Усік, все. Давайте кожна людина робить свій вибір. Добре, що вони початку війни більш-менш, хоча б, ну особливо це стосується вже і Ломаченка, що вони хоча б нічого не говорять про політику. Спасіба, це велике. Дякую, друзі. Займайтесь боксом. Будь ласка, якщо можна. Боксери ви великі. А от це я факт. скажу дуже коротенько про це. Знаєш, ну не, не від кожного спортсмена можливо варто і слід вимагати, і варто чекати от якихось таких гарних Власне, вони промов, вони не політики, вони, ну, не кожен з них е зобов'язаний висловлюватися. Можливо, у хтось обирає якийсь такий, е ну, такий е шлях е тихий, тихого воїна. Таке теж буває. Бо я про Василя Ламаченка чув, що він дійсно вступив в тероборону, не просто це було фотографії, і що дійсно проходив в одній з частин службу. Ну знову ж таки, я не маю якихось таких. Е Е, немає більше інформації щодо цього, але от е, я думаю, що теж багато що змінилося і у нього. Просто ну, кожен по-своєму по-своєму це висловлює усик. ясна річ, що він більш медійний, він більш відкритий. Він Він любить... Він крим українським на побіль... і... нарешті визнав нещодавно. Слава і, Богу. Так, і, і він, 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 він любить спілкуватися з аудиторією за великим рахунком, і для нього важливо. Подобатися своєму народові, теж Богу. і це, це нормально. Ну мені здається, що вони просто різні. Це правда. Ну я скажу чесно, для мене завжди історія Усика була дуже болючою. Чому? Тому що для мене одним з найбільш таких, знаєте, хвилюючих моментів правильного патріотизму був момент, коли ви пам'ятаєте на олімпіаді 2012 року в Лондоні Усік став чемпіоном, ну пробачте, олімпійським чемпіоном, да, і він танцював гопак з прапором. Ну, це був один з найкрутіших моментів, я вважаю, взагалі, во за часів незалежності. І потім, ну на жаль, оці політичні речі, які почав висловлювати усех, для мене це було дуже неприємно, тому що я просто не зрозуміти, Ну як така людина, яка була символом України по суті? От таке могла тому я дуже радий тим метаморфозам. Повторюся, які зараз з ним сталися. І це чудово. Дай Бог, щоб так було і надалі для мене. Усик і Джамала є символами, і не тільки для мене. Я думаю, що для всіх кримчан, ну я не кримчан, як і я, але для всіх кримчан вони мають бути символом саме успішного кримчана, який пов'язав свою долю, долю з Україною, який реалізовується в Україні, і який відомий на весь світ як Українець. Мені здається, що ну тут просто от, це. це от, Просто інструкція, так би мовити, будь з, ти кримчан, будь з України, обирай Україну, і тоді все буде добре у тебе. Дай Бог. ну але мені сподобалась да, ваша думка з приводу того, що єдине, чим у нас точно не буде проблем в Україні, це з єдиноборством. Да? Я так розумію, що тепер ще більше буде ренесанс цієї історії, тому що всі захочуть бути сильними, всі розуміють, що поїдеш ти в Європу, а там хороший руский, ну і. От. А скільки у нас є представників єдиноборств, <рес> фанатів, які свого часу yeah, також yeah, yeah. займалися тим ж тайським боксом, ММА, Карате кікбоксингом? Це теж мені здається приклад, тому що це герої нашого часу. Зараз воїни, які на передовій, це це, це, це це нові українські герої, це новий пантеон. Ну, а ви давайте згадаємо, якщо вже так говорити, що далеко ходити, Денис Прокопенко Редіс. Це представник одного з так, скажімо так, ми назвемо фанатського групування Динамо Київ під назвою Альбатрос. Ну, я думаю, нікому не треба пояснювати, хто такі Редіс, правда, друзі, всі його знають. От вам приклад, власне, те, про що говорить зараз пан Лазуткін, щоб ви розуміли. Про спорт ми вже поговорили, то давайте поговоримо про його. От зараз, те, що зараз відбувається, півроку, вже більше сім місяців. Продовжується широкомасштабне вторгнення Русні. Пан Дмитро. Постійно їздить на фронти, в нього дуже багато різноманітних, я думаю, дуже цікавих різних вражень, різних людей і так далі. От е, які найбільші, от, най, найцікаві... ну, ну я не хочу це слово ублюдочне употребляти, е, найцікавіші. Ну, скажімо так, щось, що найбільше запало в цих поїздках люди, от щось таке, от, що першим вже впливає в голові от, за ці сім місяців, того, що от, е, ти, ви, ти особисто бачив на фронті. Да. В ну, от, ми... перше ж, от Перше ж враження. Одразу, допоки, допоки я слухав питання, в мене дві штуки одразу, навіть біль, навіть три, я <різь> перше. Це ми знімали на Харківщині Дергачівський район. Харківщина сюжет про танкістів і перед тим були в командному пункті, так, і сиділи з Євгеном Межовікіним, Героєм України, і він каже: ось, зараз попрацюємо по цілях. Там дрон е показав координати цілей, вони попрацювали по цілях, а потім ми кажемо: Ну, давайте знімемо ще нам там танкова робота потрібна. Ну добре, хлопці, сідайте на броню, поїхали. І ми їдемо. І я думаю, в цей час, що можливо зараз десь над нами високо-високо в небі. висить дрон, і хтось так само думає. Ну що, працюємо по цілях. Бахнем чи не бахнем? Mm -hmm. І оце у мене був такі кілька, кілька хвилин от е, та, такого от, е, творчого творчого ступору. Коли Пошуку, я дивився да. на небо і думку гадав. Ще був дуже зворушливий епізод в Краматорську, коли ми вже поверталися з Бахмута. Е, під Бахмутом були на позиціях українські військові, де теж було цікаво, тому що над головою практично у нас там ну як над головою не знаю, на кі висвітіти про свистів снаряд, і один військовий каже: Та не бійся, десь там, типа, за посадкою. Гепне, да. гепне. Я такий, ну добре, я не встиг злякатися за великим рахунком, але, але добре, що, що все-таки все нормально. І от ми тоді верталися, я пам'ятаю, що найбільш зворушливий епізод це коли в Краматорську вийшла бабуся, ми припаркувалися біля дерева в тіньочку, було дуже спекотно, і бабуся винесла нам холодного малиного компоту і казала: хлопчики, ви ж їдете, але ви ж повертайтеся, ви ж нас не залишаєте. Це було в Краматорську, який багато хто вважає там ватним. Ну, Насправді, в Краматорську. Орську до середини століття, мені як розповідали люди. Половина міста говорила українською мовою до такої тотальної русифікації переселення е, ну індустріального цього переселення. русні е, е, в 60-70-х роках так, на Донбас. Давайте речі своїми своїм називаємо сімсяті роки. Так mm -hmm. і от дуже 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 щиро. От така от, звичайна просто бабуся зі своїми трьома котиками і з цим mm -hmm. малиновим компотом. Щось мені просто не, не виходило з голови ще довгий час, і всю дорогу я згадував. А ще компотик такий гарний, такий трошки підбродивши. Був такий я це а, був, от, був, чому... був, я згадував. <laughs> Рада її за такою теплотою типу, серці, <кій> е, ну але класно, що це, це чітке розуміння. Я, у нас машина була з військовими. Чітке розуміння з'являється. Тобто е, у всіх хлопців знаєш за що, за кого вони воюють. Це дуже важливо, тому що ми якраз були на позиціях, де були хлопці з 10-ї десятої штурмової бригади, там з Коломиї були хлопці, Вранок. з е, Чорткова, тобто Західна Україна. З західної України хлопці на позиціях воювали на Донбасі, так. І, от часто хто, хто можна почути десь там? А навіщо, чому там там ну до нас на, на Львівщину не прийдуть ніколи, там да, і таке так не скаже, ну але доводилося таке чути. І от тут ти чітко розумієш за кого, за що, навіщо і що це все одна країна, і немає там там західної і східної, там і так далі. Що зараз це все одна країна і одні ті самі люди, які хочуть жити саме в Україні. Зрозумів. До речі, от е, не можу не спитати таке питання ну, досить не, не досить просте. Е, наскільки я розумію, останнім часом є певні проблеми з потраплянням на фронт військових кореспондентів, назвемо це так. Е, я не буду знову там розказувати про пані Ганну Маляр і так далі, а то потім ще скажуть, що я Лазуткін плохой раз прийшов на ефір, але не філони. Я не буду зараз її критикувати. От. Але є така установка, що військові кореспонденти, е, скажімо так, приїжджають, ну, умовно кажучи, сильно потім. Давайте назвемо це так після більшості боїв, тобто є установка, я, скажімо так, і вона виконується достатньо чітко. При цьому ми бачимо в це, там товариш та Сказлюк про це дуже добре написав. Що типу ми ж не проти там таємниця, всі діла, понятно, окей, але коли ти бачиш кожен день. А як люди самі ну на телефон викладають стільки всього, і не зрозуміло, чому тоді не пускати постійно військових кореспондентів. Я не кажу, вибачте, дуже часто якихось західних кореспондентів, які дійсно або не розуміють, або їм насрать, прямо скажемо. Вони будуть робити те, що їм хочеться. Наших кореспондентів, які точно будуть виходити, напевно, все-таки з того, що ну не, не, не нашкодять і так далі. Дуже цікава твоя думка, тому що це ж тебе стосується в певному сенсі зараз. Стосується в певному сенсі, і було таке, що я кілька разів. З не оформлював офіційне відрядження, О, брав ось. за свій рахунок в вихідні і їхав сам з маленькими з маленькими камерами, плюс там з телефоном. Завдяки тому, що просто у мене ще з часів АТО, ще з там з 14-15 року дуже багато знайомих mm -hmm. залишилося військових, які зараз повернулися в стрій, які воюють і відповідно вже займають навіть вищі посади, ніж у них були. Вони стали такими серйозними командирами. І іноді, от на такому рівні особисте знайомств, виходить домовитися. І тебе там відвозять, пускають на позиції. Але я, я згоден з тим, що дуже важливо тут не, не нашкодити. Дуже так, важливо з іншого боку. Ми бачимо, що з того боку там кореспонденти там звізди, там ВГТР вони, вони там постійно так е, працюють. Ясна річ, що е, там. Ну, там не завжди вони напередку, але там багато у них постановочних сюжетів. Ну, там багато разів було вже помічено, що насправді це такі вже ну, аж надто відверті якісь постанови. Але менше з тим, вони, вони про це говорять, і мені здається, що от. О... Ну, знову ж таки, не треба з них брати приклад, в принципі, треба ні -ні. їх знищувати геть. Але е, треба, врешті-решт, якось тут системність якось налагодити, у нас, щоб люди, які там, не бояться, які хочуть, які хочуть бути корисними, щоб вони дійсно могли бути корисними. Це непросто. І е, система має якось запрацювати. У нас взагалі, от, ну, в, цьому, в цьому сенсі, ну, Є ще, ще над чим працювати. Наприклад, для мене навіть от формат єдиного телемарафону, так який при, прийнятий, так який в принципі має право на існування, особливо в перші, перші місяці війни, він був дуже актуальним, так але от мені здається, що він Якось себе є логіка в тому, щоб, наприклад, окрім цього, окрім цього, можливо, так розділити політичну складову військову, тобто зробити військове телебачення, зробити е, так, щоб люди, які хочуть дізнатися про те, що відбувається на війні, дізнавалися саме звідти з військового телебачення. Нехай це будуть офіційні речники, нехай вони будуть там чарівними, чарівними, не усміхненими, нехай вони там красивими будуть, якими заводами. Але щоб в першу чергу люди розуміли, що не інтерпретація, а фактаж, і, і те, як є, ось там треба шукати, і, і воно там актуальне. І е, там хай будуть якісь лайфи, портретні матеріали, якісь інші проекти. Тобто, але зосередити такі зусилля. Я просто е, колись працював три роки генеральним продюсером на телеканалі Експорт спортивному, так і там канал за три роки, в принципі, там в два з половиною рази е, підняв показники свої. І от я от просто. Бачу, що е, зараз ця ніша вона потребує якоїсь реалізації. Ну я думаю, що йде до, до цього дійде, бо у нас є там армія ФМ, але армія ТІВІ у нас поки що немає. А ну є військове телебачення. Є, є військове телебачення. Дуже, та... Я повірю, от кожний стрім. Mm -hmm. Я клянусь, я показую якраз постійно сюжети, які роблять хлопці-дівчата з військового телебачення. Я дуже Бо вони поважаю крути. військове телебачення. Нам там дуже багато дійсно кореспондентів, да, да, да. які комунікують так. з військовими. Доволі якісний продукт. Вон, так, якісний так. монтаж, хороша зйомка, дуже, дуже, дуже класно. Ну це може бути базою для того, щоб армія ТВ у нас нарешті з'явилася, як ефірне телебачення. Частоти зараз звільнилися. Он там канал Ахметова, врешті-решт там пішли, їх нема. Ну Чому не зробити якісне таке от армія ТВ? Ну, наприклад, там Тому так. Скоро буде інший канал на частотах по деяких медвечуківських телеканалів, а фінансуватись він буде це брудні язики потякають і це не підтверджена інформація. Андрієв Єрбаков. Ну це брехня, княж. Ну але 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 о окей, нехай, нехай, нехай буде багато чого. Насправді, ну але чому ж знову ж таки не взятися за, за цю справу? Тому що у нас, врешті-решт. Дуже багато на телебаченні різних експертів, аналітиків експертів. так, так. А головні герої цієї війни, військові, командири, які реалізували дійсно круті дуже операції, якісь локальні або такі, от великі операції, яку там так організовував. Там ну яку якою команда сирській на на Харківщині? Так у нас ну є, є класні командири, є хлопці, які Фактично, виросли в цій війні, які є гордістю української нації, як би це пафосно не звучало, але так є, тобто не надуманою, не якоюсь там роздутою, а от ну. Є просто ось вони, е, і про це треба говорити і говорити більше. Мені здається, знову ж таки, і не фільтрувати е, про, про війну. головні аналітики на війні. Мені здається, це все таки командири. От е, колись у мене був, був такий момент, що я брав коментар у Герої України, а е, е, мені сказали, що ну на цю тему краще б висловився знову ж таки експерт. Там, наприклад, так я думаю, ну хто ж хто експерт, хто, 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 я хто не буду краще звідси, експерт, так. як не герой України, який звільнив там десятки сіл на Чернігів. Наприклад, так, от, ну, знову ж таки, я не хочу контролювати, щоб тут не нашкодити. Але все-таки військове телебачення, як мінімум, має бути не лише в Ютубі, не лише в соцмережах, але і в ефірі. Я погоджуюсь на 100%. Але я можу бути більш відвертим в даному смислі, бо мені кожен день не треба мати справу з. З тими людьми, про яких ми говоримо, я би сказав так. Я просто нагадаю, що вчора посол Німеччини Анка Фельдгузен уже прямим текстом заявила, що Європа вже напряму вимагає від України, щоб формат єдиного телемарафону був закінчений, тому що він є, м'яко кажучи, недемократичним, і він ніяким чином уже не має ніякого стосунку ні до війни, ні до перемоги у війні, ні до інформаційної безпеки. Він має стосунку це я вже від себе додаю, виключно до піару правлячого. Президента Зеленського і його людей ну не виключено. Слухай ну це моя думка, тільки я ж e, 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 нікого не знаєш, e, <г Rush> e, цивільне населення, яке знаходиться далеко від бойових дій, так його треба заспокоювати, йому треба пояснювати. І цю місію має виконувати, ну, наприклад, телевізійний марафон, би ні. Тому що цю місію має виконувати речник Збройних сил України. <г kas> e, <я:>, я так вважаю. E, fino, ну ну бачиш, знову ж таки, якби ми не ставилися, наприклад, там до того ж Арестовича, так ти спеціально хочеш цю розмову почати. Можна говорити там скільки про нього. Його називають там і аферистом, і дратують аферистики, від... але свого часу він місію свою виконав, тому що на... ну, подивись, от, послухай, я знаю, я не його адвокат і не його симпатик, але я скажу одну одну штуку. Ну, на контрасті з Канашенковим, знаєш там, ну. В принципі, він працював чудово, тобто він був живою людиною порівняно з цим от біороботом, який був речником в Російській Федерації. Так і тому багато росіян почали дослухатися до українських знову ж таки голосів. Тому от в цьому І що? сильно помогло. Ну знову ж таки, я ж казав ще в першій частині нашої програми, що на жаль, на жаль, на жаль, і спортивна дипломатія, і культурна дипломатія зараз безсилі. але все ж таки так от можливо там по краплині десь там, десь там, десь там, десь там, і зміни будуть і. І, і, і в Російській цій федерації можливо і там підуть зрушення, але передусім на зараз на, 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 на тлі успіху збройних сил України і завдяки дебільно проведеній мобілізації, яка у них там просто зараз набирає обертів. Е, ну я з твого дозволу з приводу Рістовича, Тільки одне скажу вчора. Буквально бачив пост. Він уже знову е, збирається проводити тренінги. Один тренінг коштує 1500 гривень 5 днів. Вау. Чоловік, який спас Україну. Я я чесно, я не хочу обговорювати, ну, це, це, не цю, обговорювати цю істоту, сорі, при всій неповазі. Вилучає. Я сказав лише про контраст а з полко... Коношенком. Ну, бач, Но... ну людина, яка дозволяє собі, ну тобто, я єдиний, ну тобто, люд... якщо це людиною можемо назвати, заявити, що він полковник ну, от, публічно, а потім, ну якби, от, просто міністр оборони каже, що ні, це брехня. Ну, тобто. Ну слухай, ну ясно, коли людина кожен день виходить в ефір. Ясна річ, що вона я не кожен може, день не виходжу в ефір. Але слава Богу, не Арістові. Окей, ясна річ, що там було багато дуже таких сварок в інтернеті, особливо після того, після вислову про те, що радянський союз був ідеальною формою держави на цій території. Ну це не не підлягає взагалі, мені здається. Обговорення, але страху, давай не будемо витрачати на нього час. Я хочу про тебе говорити, а не про цю істоту. Все, харе про нього. Я останнє, що тебе хотів сказати про твої, твій військовий досвід. Ем, от, скажи, будь ласка, момент, який тебе розчарував. Журналістський досвід. Ну, військово журналістський досвід. Е, ну слухай, коли ти військовий кореспондент, то ти твоє ж твоє перебування на фронті. Якщо ти дійсний кореспондент, а ти дійсний кореспондент, то ти поруч солдатами, тому відповідно пролетіти тобі може так само, як і їм. і на жаль, випадки були, що я буду. От. Були ж речі, які тебе, от ну давай так, от щось поганеньке таке все-таки пошукаємо. От ну дуже неприємно вразило. От щось таке, не те, що там страх, та ні, от саме, от неприємно, що ти думаєш, йо-ма-йо, що ж це таке? От було щось таке, і чи можна про це говорити? Неприємно вразило. Ну, якісь моменти, які загальновідомі, напевно, що ну там, що там люди там скидаються, там на і ремонтують там свої машини за власний mm -hmm. кошт. Там, що там ну та ну, якісь такі, знову ж таки, вони стосуються передусім забезпечення, mm -hmm. що не всюди можна доставити те, що їм необхідно, але за великим рахунком, ну знову ж таки треба і про це говорити тому що від цього залежить життя людей е, в тому числі мобілізованих так які багато хто з них не служив ніколи і не мав до військової справи взагалі стосунку тому треба їх забезпечувати треба про них бати треба про них піклуватися і таке все інше а не лише Виходити з військових завдань, але е, от такі, такі моменти були так, що там що люди нібито зарплатня у них є, і вона ну, нормальна, але в більшості її йде там, на знову ж таки на спорядження для того, щоб ефективно протистояти ворогу. Угу, зрозумів. Е, і от ще один аспект, я ж кажу, особистості діяльності пана Дмитра, про який хотілося б встигнути поговорити. Знову ж таки, людина, яка була чемпіоном там, по кікбоксингу і так далі. До речі, а як так сталося, що ти як ти поєднував, до речі, от завжди хотів спитати і спорт, і коментування, і так далі. Воно одне одному не заважало. Та навпаки, допомагало. тому що ну, ти хоч знаєш про що говориш, ти більш авторитетно можеш висловлюватися, ти навіть впевненіше почуваєшся. Ну, і плюс більше, більше спілкуєшся в спортивному колі. Тому не заважало, навпаки, я думаю, що гармонійна особистість має якось таким шляхом іти. Ну маємо приклад, там я не знаю, там Піфагора, який займався кулачним боєм. Аристотеля та інших е, філософів античності. Але при цьому, я думаю, ти не будеш е, протестувати, коли я скажу, що все одно є величезна кількість анекдотів на тему, чому там боксери на суді питають, чому ви вдарили свою дружину. Ну, вона так класно відкрилась, да? і так mm. далі. Ну, тобто... ну, а... я... Хемінгуей займався боксом, врешті-решт. Но... Я розумію, я насправді, справді стереотипи, так. Власне, і тим не менше, ти ще і поет, і письменник. От тому я особливо, оце це цікавий аспект. Ну, по-перше, два слова. Коли ти почав писати, знову ж таки, як це поєднувалося зі спортом і так далі. Тобто, чи не заважало, коли сильно прилітає в голову, Вибач за тупе питання, але ж воно я просто знаю, коли тобі прилітає в челюсть, то ти потім ходиш такий два дні, і особливо в голові нема, насправді. Окрім того, що треба наступного разу краще закриватися. Тому власне нижче опускати ще. Е, ну, Я почав писати дуже-дуже давно, у мене в mm -hmm. книг вийшло зараз. І для мене це якось органічно все. Навпаки, це дозволяє перемикатися. Для мене дуже важливо насправді перемикатися і якось на абсолютно інший вид діяльності, для того, щоб не зациклюватися, не якось незашореним бути в власних думках. Зараз е, виходить моя наступна книга, називається Закладка. От назва пророча вийшла. Вона перед війною мала б вийти. Е, тобто я, я би пожартував, але він був чемпіоном світосів боксингу, тому я жартувати не буду. Ну, ні, ні, ні. тут ні. Ну, Назва там має три символи. Ясна річ: Закладка книжкова, закладка військова. Тепер уже так і закладка е, <гум> да, з, вот з так. речовинами. Так? Да. Е, тобто. Книга, яка мала вийти вийти, вийти ось буквально навесні, але зараз лише «Старого лева мені каже, що от ми все-таки вирішили видати цю книжку. врешті там налагодили е співпрацю з друкарнями. В Харкові зараз трошки лег легше дихати, можна на можна... друкарні в Харкові, здебільшого у нас знаходяться. Це відомий так. факт. Ну І з іншого боку, додалися нові тексти у мене про війну, написані в такому е неремованій стилістиці Верлібром. Це такі от поетичні репортажі фактично. Я просто зрозумів, що, наприклад, ця війна ну якось не асоціюється у мене з красивостями, які передбачає поетична мова, тобто mm -hmm. з ритмом, з метафорикою, з образністю, з Римою. Вона мені не римується, вона мені от. Ну, Да, ну, війна не красива, так. Але знову ж таки, і такі, і такі будуть тексти в цій книзі, mm -hmm. і деякі навіть пісенні тексти, тому що в попередніх книжках були вірші, які стали піснями, там і козаксистам співали, і ще багато багато гуртів, насправді, і виконавців. От, е Живу зараз в перечутті цієї книги, тому що вона для мене важлива і не хочеться зараз, щоб вона загубилася, тому що сам зараз думаєш. А чи слід говорити про літературу? Чи варто презентувати проводити якісь презентації? Бо кому зараз ця поезія потрібна? От нещодавно мене дівчата переконували, що потрібна. Ну я, я, я думаю, що можливо, можливо, дійсно. Ну що щось зроблю в принаймні там в Києві, у Львові потрібно на 100%. Вибач, але я тобі скажу, це пан Красовицький. У мене був на ефірі. Це фоліо ти ж не да він був. Місяця два, тому вже тоді він сказав, що в принципі за великим рахунком книжковий ринок вже майже. По суті, такий ж саме, як він був до до початку широкомасштабного турніру. Люди читають Це, зараз ціни на книжки на панці зростаються, а спроможністю людей все-таки все а відволікатися падає. їм хочеться. А хоча? відволікатися хочеться і на почуття, і на емоції, і на якісь теж і, і читати навіть не тільки про війну, а й про кохання в тому числі. До речі, в закладці моїй там теж починається книжка з чотирьох рядків. у березні, морозного чи в квітні, коли зірки, мов хмари, дощові знайди. Слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. І от виявляється, що от Пророчами фактично рядки вийшли. Слухай, а от я тебе не, не можу не спитати, е, от як ну, просто в мене там я якби музикант в іншому житті, от я просто, ну я і теж там деякі слова пишу і так далі. Я от не можу себе уже сім місяців змусити нічого написати. Тобто, ні, ми придумуємо нові пісні, але це там колективна творчість. Ну, Я не, не можу зрозуміти, як взагалі себе змусити щось створити в такий момент. І от мене завжди дуже от, прям, в хорошому смислі вражають люди, які можуть це робити. Як у тебе це виходить? Тобто, от, ну, я, ну, я розумію, що це дуже тупе питання, але. Але все-таки ну, інтенція. От, як це відбувається? Тобто ти хочеш це написати чи як? От, поясни, будь ласка. Ну, якщо можна, звісно. Таке ну, інтимне питання. У, у, мене, у мене була така серйозна пауза в кілька місяців, mm -hmm. а потім я поїхав. Робити репортажі на розмінуванні, і навіть до розмінування Ірпеня. До речі, я в'їхав в місто, потім була Бородянка, і так, от у мене з'явилися от такі от ремонтні тексти. Там перше починався розбомблена школа, тріумф російської зброї. І, ну і далі, і, і далі історія там історія фактично цього невеличкого. Скажімо так, невеличкого містечка, яка яке пережило окупацію. І таких текстів з'явилося багато. Намагався, щоб це не було кон'юнктурою, тому що ну, багато. А що за кон'юнктурою поясни ласка. Ну як? багато з'являється все. Ну, таких таких, таких, ну, Ну, поясни, це правда дуже цікавий момент. ну, правда. Ну, правда. Деякі тексти ну, з'являються, мені здається, от, в мережі можна почитати, часто які видаються мені. Ну, не те, що не доста... вони щирі, так, але mm -hmm. вони якось так. Ну, виглядають доволі доволі, ну скажу, кон'юнктурно, тому що Надо от зараз про це от, написати. Надо про це написати так. От про Україну, про про, про, про про війну. Я намагався, щоб такого не було. Тобто, можеш не писати не пиши. Це такий принцип, яким подекуди слід завжди. користуватися. Так, ну, завжди так. мені здається. Так, але якщо ти мусиш про щось говорити, то, то слід. І, і до речі, багато дуже перекладів з'явилося там англійською, польською, іспанською, тобто в Європі. В світі зараз не поезія, саме ну фактично, вона існує в такому вигляді. Тобто це верлібри, так а римовані тексти ритмізовані це переважно для пісенної творчості, теж використовується так, е, тому і і це перекладати легше. Будемо відвертими. Е, ну і запит зараз на українську культуру, на все українське, він існує. На щастя, на жаль, завдяки таким подіям, але на щастя, на, на щастя люди, люди зрозуміли, що український письменник і російський письменник це не одне те саме, так що це абсолютно різні голоси. І більше того, краще їх не запрошувати на один та самий майданчик, так і не публікувати під однією обкладинкою, бо це подекуди тригерить дуже серйозно. Я думаю, просити тебе щось прочитати в ефірі з твоїх віршів. Ну, я зараз буду піддивляючись телефон, але прочитаю. тому що в Чому ]таки, проблема? <сум> ну <сум> що в телефон? Ну окей. Ти що знаєш на пам'яті свої вірші? Ні, багато Слава знаю, Богу. але нові, нові ще, ще, ще не повивчав. Коли б коли пройшов якийсь цикл презентації нової книжки, то вже б вони відскочували від зустрічі. Тоді на, на твій вибір. Це з нової книжки, я так розумію. З нової книжки, О, але супер. текст написаний ще до війни, мертвий вогні над живими річками, Пси, що гризуться, так аж калічать. Злість, що стає твердою, мов камінь, злість, яка тисне, і злість, яка личить. Що там віщують дерева ранкові, що там ще пошуть похилені віти, іноді краще битись до крові, аніж прощати або терпіти. Ті, хто чавили, і ті, що казали, як говорити і що говорити, завжди ховалися в темні портали і заповзали щурами під плити. Чуєш на місяць виють гієни, чуєш від вітру, скриплять рештування, коли герої сходять зі сцени, щоб осягнути силу мовчання. Як розказати чітко і чесно, як пронести крізь усю холоднечу, пекло земне, ніби царство небесне, тиху відвагу і внутрішню втечу. Пий свої трунки, гризи свої лікті, погляд важкий у підбитого звіра. Є хтось приречений в цьому порідді, саме на ньому тримається віра, віра, яка проростає з бадилля, з темних дворів, з провокзальних буфетів, віра, яка виникає з безсилля і божевілля мертвих поетів. Де твоя правда? Де твої вміння? Мов потрапляєш у пастку з никому, а поміж тим проростає коріння, і перші птахи повернулись додому, і ніби все просто, ніби все вчасно. Ось вам парковка. Ось вам криниця. Сіся, родися, країна прекрасна. Сіся, родися. Сіся, родися. І це довоєнний вірш. Це довоєнний вірш. Але ну, буде да. багато текстів про кохання в цій книжці, тому що в мене завжди багато текстів про кохання. Слухай, ну на цю тему знаєш, любить пожартувати військовий психолог Андрій Казінчук. Я думаю, ти його знаєш. Він завжди е, каже: Ну, от приїжджаєш там в частину, спілкуєшся з собою на фронті, люди йдуть на прийом, типу, да, і ти думаєш, вони там до тебе з якимись ПТСР, бруть хта. Понятно, про що вони приходять поговорити, просто сутки. І, ну, і ми з ним жартуємо, що треба тоді казати, друзі, під час війни кохати заборонено. Якщо хочете кохати, кохайте Валерія Федоровича Залужного. Кругом. Ну, я втру, конечно, да. Не найгірший варіант, <зас> <зас> за великим <зас> ну, рахунком. я жартую, звичайно, це таке. Ну, а взагалі, дякую тобі, дуже блискучий вірш. Я ж кажу, ну, окей, це довоєнне. Я ж кажу, мені і от, приходять люди, які можуть писати під час війни, це дуже круто. Я прям знімаю низько капелюха за це, тому що ну я напевно зможу щось відрефлексувати тільки коли трошечки зможу відійти від цих подій. Тому що, ну от от, коли ти прямо в цьому, ну як це рефлексувати, я прям не знаю. Ну тому величезний тобі респект. що Ти маєш сміливість всі ці речі. Слова прямо зараз е, сплетати, це дуже круто. Е, і звичайно обов'язково влаштую презентації, тому що людям навпаки потрібні враження. Ну ти, ти ж сам в Харкові був. Ти це ти, ти бачив цих так, людей? Багато ці, дуже о... людей. А ці ага. очі цих людей. Так, ну, це дуже їм це було треба, правда? Варкові треба було а так. в Києві воно ти думаєш не треба. Думаю, думаю, що ну побачимо. Побачимо. Так, я, я мені головне для себе налаштуватися, знаєш, внутрішню якусь мотивацію знайти. А якщо вона буде, то я переконаний, що і прийдуть читачі, слухачі, тому що люди у нас живі, вони це доводили, і дай Боже, щоб вони читали і надалі книжки. І також, щоб вони читали надалі книжки Дмитра Лазуткіна, друзі. Тому поцікавтесь, будь ласка, я ж кажу, а то іноді вот слухаєш людина, каже, який красивий панч. А насправді за цим ховається. Мало того, що він сам цей панч може провести і проводив багато разів. Він ще й вірші пише. Да, от так, друзі, іноді буває в цьому житті. А ще він знімає дуже круті репортажі, які ви можете побачити на суспільному жай, так розумію. Чи так, не тільки так, так, так на суспільному і не тільки. І не тільки. От отже, Дмитро Лазуткін, поет письменник, спортивний коментатор, боєць. Давай, це теж треба говорити, тому що, вибач. я, до речі, навіть не знав, що ти навіть чемпіон. Харінять, я знав, що чемпіон ти дуже. Це українська звобою, Кубок Європи з кілький Це дуже серйозно Завойовував свого часу. Але це було більше 10 років тому. А тому тому я, я б не називав себе знаєш, спортсменом. Я зараз ну, коментатор. Тим не менше, тим не менше. І військовий кореспондент. Дякую тобі, дуже, що знайшов час прийти. А, от. Ну і все-таки я тобі побажаю двох речей, окрім успіху в твоїх книжках, щоб їх було більше їх читали. І ще одного моменту, що все-таки. Я знов почув твій голос, коли ти коментуєш якийсь дуже крутий, великий чи бокс, чи ще щось. Тому що, ну блін, ну камон, ну це має бути. це має бути. Олімпійські ігри, о, наприклад. От, я думаю, це буде хороший висновок. Дякую тобі ще раз. Дякую, Дякую що дивилися, До зустрічі. Побачимось, почуємось.